раніше були поля пшениці, кукурудзи, з цього боку теж вирощували. Там наверху те саме, то все було засіяно пшеницею. Сотні гектарів земель, які зараз ніхто не обробляє, загарячені сади, занедбані виноградники. В такому стані нині більшість територій, які належали заводу радгоспу «Мукачівський». Починаючи з 90-го року, всі виноградники заросли деревами, яким по 20 років. Що люди заготовку дров роблять, акаця і тополі, верби у цих чагарниках. Кажу вам, що 15-20 років ніхто нічого не робив, ніхто нічого не слідкує. Та колись агроторгове підприємство було відоме далеко за межами області. Тут вирощували пшеницю, кукурудзу, плодові дерева, розливали вина, виробляли горілку. Прекрасні були вина. Завод, винний завод у нас знаходився на вулиці Духновича. Там виробляли різні сорта вин. Крім того, виробляли горілку, де вийшли на рівень такий. Вони були мільйонерами. Прекрасно розвивалися. В складі завода Мукачівського радгоспу завода були відділення Верхньокоропецьке, Лавківське, Станівське. І тепер воно все запустіло, конструкції, які побудовані, ферми і інше, вони тепер розвалюються. До підприємства також належали ягідники, природні сіножаті, пасовища. Зараз, як бачимо, усе повністю занепало. В якому стані господарство було раніше, пригадує колишній працівник заводу пан Федір. Обробляюсь, і тут у нас було 500 гектарів лише виноградників. Яблуньки зараз залишаться, ще родять. Було теж десь коло 30 гектарів. І обробляли, тут був комплекс ферма, вирощувалися скот. Тут такі тропинки лише були біля ліска, все було чисто, все косилося повністю, все збиралося. Тут навіть строїли за селом, щоб зробити сушку, там сливу і яблунь, і потім соковий завод був. Прикро, каже чоловік, що нині про колишню славу заводу радгоспу нагадують лише напівзруйновані будівлі ферм та захаращені поля. Внизу там є 25 гектарів, тут 8 гектарів яблунь, але там уже ліс, там вже гриби собирати, може гриби собирати і яблучко з'їсти. І всі виноградники не лише тут, бо виходило тут приблизно 8 сіл у совхоз завод Мукачівський, куди Ділок, Бабичі, Станово, Гандеровиця. Кучава, Верхній Куропець і Лавка з тої сторони Мукачева. То все входило в комплекс. Коли та чому підприємство почало занепадати, розповідає сільський голова Верхнього Коропця. Чому почався розвалювати? Ввели в 92-му або там 5-му році, 95-му ввели ліцензію 500 тисяч. То тоді було на виробництво алкогольних напоїв, вина і горілки. І після того вже невигодно було займатися, бо це був основний продукт нашого радгоспу заводу, вже не було вигідно займатися, тому що ту ліцензію відробити було у році нереально. Через заборону приватизації об'єкту розпаювати землі між колишніми працівниками було неможливо. Чому не дали дозвіл розпаювати його до сьогоднішнього часу? Тому що він знаходився, його віднесли до стратегічних об'єктів. Це на території Мукачівського району, це Бобовищанський радгоззавод і Мукачівський. Винні заводи, бо вони дійсно, наприклад, продукцію, що знали її в цілому Радянському Союзі. А ось цю занедбану будівлю площею понад 11 тисяч квадратних метрів в центрі Мукачева, яка колись належала радгоспзаводу Мукачівський, 2 роки тому продали за аукціону за борги. В такому ж стані, як і радгоспзавод Мукачівський, і колись процвітаюче агропромислове торгове підприємство «Бобовище». Завод відноситься до стратегічних об'єктів і був також включений до списку підприємств, які не підлягають приватизації. Фактично, ним мало би опікуватись управління Міністерства агропромислової політики, та насправді господарство з кожним роком лише занепадало. Аби потроху гасити заборгованість і зарплати, поіржавілу техніку здавали на металобрухт. У нас було багато техніки. Техніку продали через виконавчу службу, через обласну. Все продали. Машини, трактора продали. І обладнання, деяке обладнання. Вражаючих розмірів будівлі адмінкорпусу та самого винного заводу заростають чагарниками. На території заводу наче застигли в часі заіржавілі конструкції, які колись виконували важливу функцію. Під'їжджала машина задом,
цей тельфером ціпляли за крюк і піднімали, і лодка висипала виноград у бункер там. Там шнек, і він подається, подавав у дробілки. А в цеху дробілки стоять всередині. А це бункер, де висипали виноград. За словами жителів сіл Мукачівщини, якби обидва радгоспзаводи, Бобовищанський та Мукачівський, вдалося роздержавити, сотні гектарів земель не стояли би пусткою. І нарешті вже 13 липня таке важливе рішення прийняла Верховна Рада. Депутати ухвалили законопроект, згідно якого пайовики, які працювали у державних сільськогосподарських підприємствах, отримують вистраждані паї на землю. Законопроект підтримали й народні депутати від Закарпаття, які входять до групи «Довіра». Це Василь Петьовка, Роберт Горват, Владислав Поляк та Валерій Лунченко. Буде розпаювання, або візьмуть люди в оренду землі, вони будуть за ними слідкувати, дивитися, обробляти. Крім того, найголовніше, будуть сплачувати податки. Це саме головне, і будуть мати роботу, і ніхто менше вже людей поїде на заробітки, тому що будуть мати, бо на сьогоднішній день 30 сотин обробляти невигідно. Але якщо вже 3 гектара, має трактор, має мені свої ці, наприклад, то вже є актуально фермерство, там виробництво якесь, посадження там кукурудзи чи вирощування виноградника чи інше. Можна розвиватися. Село якось любить землю. У городі роботи. Я раніше бігли в Мукачево, бороче десь якісь роботи, а так би обробили собі. Вже більш-менш є такі трактори, міні-трактори і прочі, що. І в мене є, що там можеш собі обробити. Тож занедбані протягом останніх років підприємства сільськогосподарського призначення отримали можливість для розвитку, а пайовики можуть отримати належні їм частки.